Ми знаходимося в актовій залі Тернопільської школи номер 5. Зараз волонтери Тетяна Гетьман та Зоряна Юзвін проводять найбільший урок у світі для учнів 7 класів. Такі уроки відбуваються у 20 школах Тернополя та 18 школах області. Під час уроку розглядають три теми – відповідне споживання, сталий розвиток, інновації та інфраструктура. Учнів ділять на групи, у кожній по 5 осіб. Існує 17 цілей сталого розвитку, але ми вибрали три. Це найголовніше про споживання, тобто як люди споживають. Це стосується і їжі, це стосується і одягу. Далі відповідальність розвитку самих міст, наскільки йде перевантаження від розвитку власне, технологій, транспорту і так далі. Тому що звичайні уроки, вони зазвичай просто вивчити матеріал, здати, отримати оцінку. Тут меседж, власне, діяти, власне, переформатовувати своє мислення і діяти. Це форматі дискусії. Ми побудували його так, що ми даємо відео до обговорення. Учень 7 класу Назарій Бобко розповів, що дізнався під час уроку. Мені відомо про такі уроки, що вони допомагають людям, дітям зрозуміти ніби сутність великих глобальних екологічних проблем, проблем там, наприклад, з миром, війною, соціальних проблем. Буду старатися не смітити, буду кидати пластикові пляшки в відведені місця. Мені не сподобалось те, що наші учні дуже багато шуміли і майже не давали волонтерам вільно спілкуватися з дітьми. Діана Марковецька, учениця 7 класу, вперше відвідує найбільший урок в світі. Знаєте, що це урок, який розказує про те, як про екологію, напевно. Не сподобалось те, що деякі діти не слухають, чи те, що це їхнє майбутнє і майбутнє їхніх дітей. І вони, значить, не поважають те місце, де вони живуть. Учні слухають волонтерів так. Під час уроку деякі діти шуміли, навіть учні казали, чому так сталося. Напевно, ще так, що все-таки ця тема трішки була для семикласників, можливо, заважка, але в будь-якому випадку вони для себе щось взяли, вони для себе щось черпнули. Найбільший урок в світі тривав годину. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини.